Екс-голова МВФ Домінік Строскан став радником прем'єр-міністра Сербії. Перші три місяці він працюватиме безплатно. Його завдання – подолати спад економіки, зменшити рівень безробіття і дефіцит бюджету. Спершу він пообіцяв вивчити ситуацію в країні, а потім дати уряду конкретні поради. Строскан втратив посаду голови Міжнародного валютного фонду після скандального суду. Американська покоївка звинувачувала його у сексуальних домаганнях. Згодом вони пішли на мирову, але тепер його судитимуть у Франції за причетність до сутенерства. Попри ці скандали, Строскана і надалі цінують як фінансового експерта. Я не знаю, як правильно налагодити економіку, тому ми запросили того, хто знається на цьому найкраще і зі своїм досвідом зможе нам допомогти. На відновлення економіки потрібен час. Я думаю, за кілька місяців ми зможемо дати хороші поради міністерствам економіки та фінансів. Після цього поради слід реалізувати, але це вже політична проблема.